Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні у Тернополі розпочинається другий день тренінгів проєкту «Менеджмент 24/7». За словами керівника проєкту Максима Черкашина, під час тренінгів близько 50 учасників з різних областей України вчаться організовувати фестивалі. Сьогодні в програмі тренінгів планування подій, фінансування проєкту, проєктна звітність та написання заявок на гранти. Вчора учасники переглядали онлайн-сервіси для створення подій та сайту Українського культурного фонду. Навчались інформувати про події громадськість, шукати партнерів, які профінансують ідею фестивалю, повідомив Максим Черкашин. Ці навчання для людей, які займаються організацією різноманітних заходів. Це може бути людина-музикант, це може бути керівник якогось будинку культури, це може бути творчий колектив, це може бути громадська організація або бізнес-структура, яка проводить комерційні якісь заходи. Особливість цього нашого навчання є те, що безпосередньо ті, хто навчає, є практиками. Ці організатори різноманітних фестивалів. Тому ми будемо практично ділитись досвідом. Аліна Мацаєнко представляє Соколівську громаду Кіровоградської області. Ми хочемо нашому ОТГ якийсь організувати дуже класний фестиваль, щоб залучати не тільки наше ОТГ, всю нашу Кіровоградську область, а на подальшу, щоб і з других областей теж до нас приїжджали і таким чином прославити наше ОТГ і якось залучати нашу молодь і розвивати нашу культурну сторону нашого ОТГ. Хочеться навчити правильно писати проєкт, подавати заявку в правильне, ну, як сказати, правильне русло. Тому що, якщо чесно, то я ще, ну, тільки починаю вчитися ці проекти писати. Для мене взагалі я не розуміла, що можна писати проект, тобі дають кошти, але ти тільки зроби класну ідею, тобі її повністю профінансують. От і це хочеться навчитися, щоб подати і виграти, наприклад, щоб зробити щось дільне. Завтра останній день першої тренінгової сесії. Учасники презентують свої заявки на гранти, розповів керівник проєкту Максим Черкашин. За його словами, такі тренінги організовують вперше спільно з Українським культурним фондом. Цих 50 людей навчатимуться 3 дні. Проєкт складається з 5 сесій. До кінця місяця планують провести тренінги для 250 людей. Півтори тисячі значків і 200 медалей періоду 20-21 століття, які виготовили на Тернопільщині, експонуються на першій виставці в обласному краєзнавчому музеї. Представив власну колекцію значки та медалі Тернопілля Михайло Тимошик. Триватиме виставка тиждень. Бачила експозицію Світлана Лазорик. Це виставкова зала обласного краєзнавчого музею. Тут експонується персональна колекція значків і медалей Михайла Тимошика. За його словами, збирав її 5 років. В основному це є інтернет-аукціони українські, є навіть російські, польські, але ж дуже багато, оскільки вже є наявності, то нові знайти дуже важко. У колекції зібрані різноманітні значки та нагороди, які були виготовлені на Тернопільщині упродовж 20-го та 21-го століть, каже Михайло Тимошик. За його словами, найцінніші для нього ось ці нагороди. Це є почесна громадянин Чорткова, дуже гарно зроблена відзнака, надзвичайно гарна вона, скажімо, одна з окрас. Це є орден Леоніда Ковальчука, це видається медикам, волонтерам за спасіння життя, називається такий фонд, лише декілька чоловік її отримує. Ще, скажімо, з таких важливих для мене і, скажімо так, цінних, це є бій за гору Лисоня, це за Австрію, такий капен. Він є в оригінальному стані і досить він, скажімо так, рідко, в гарному стані зберігся. Ще є, скажімо, з дорожчих, це полковий знак 43-го полку польського. І це є копія офіційна, бо в оригіналі дуже важко, поки це стояв в місті Тернопіля. Свою колекцію Михайло Тимошик оцінює у 3 тисячі гривень. Сам значок не є дорогий, а там чи навіть 20 чи 50, а скажімо, коли це вже колекція, то це вже йде як цікаво, як ціле зібрання, воно вже йде цікавіше. Чи готові продати, скоріше все, що ні. Олег Філіп, колекціонер з 30-річним стажем, виокремлює 9 значків, які присвячені Зборівській битві. Всі вони ветеранські. Оцей ветерану давалися іменно Зборівської битви, а ці кожен рік випускали присвячені Зборівській битві. Це досить рідкі значки і, ну, на даний момент їх важко знайти. Представлена виставка є історичним джерелом, оскільки розповідає про різні періоди історії Тернополя, каже історик Олександр Петровський. Дуже багато радянського періоду. Там є серія значків із пам'ятками історії та культури, які були збудовані в радянський час і які вже на сьогоднішній день їх немає. Але це представляє історичну цінність, коли вивчаємо історію нашого міста і нашої області. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У 2018 році колекціонер Михайло Тимошик видав каталог значки та медалі Тернопілля. До нього увійшло 2000 значків і 400 медалей 20-21 століть. Їх виготовили на Тернопільщині, розповів Михайло Тимошик. На цьому це вся інформація. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.